моєї довіри до тебе прийметься і гасло. І якщо не будеш нічим один нащемний, правильно? Вчися гарно і розвивай нам нашу курінь святого мучення. Сірінь, сірінь! Ще один максим. Чувак. Чи обіцяєш ти слухатися мене, як Акела Горобчика, на тему всіх законів та принципів скаут? Я обіцяю тебе, як Акела Горобчика, дотримуватись правил законів та принципів скаут. Що, знак моєї віри до тебе прийми цей галас, то будеш ступняним Горобчиком. Розбивай наші курінь святого Романа Петра Володимирського. Сюрінь, сюрінь. Знак моєї довіри де прийметься галасу будь файних горобчиків і допомагай мені розвивати горобчиків в нашому курені світі. Травергона. Цирінь, цирінь. О, прибіг, Дмитро. Чи обіцяєш ти слухатися мене, як Акела Горобчика, дотримуватися всіх законів і принципів скаутів? Я обіцяю тебе, як Акела Горобчика, дотримуватися законів скаутів Чирінь. Тож на знак моєї довіри до тебе прийми цей галстук і будь гарним Горобчиком. І в майбутньому будь файним мандрівником. Кнотик. Добре. Будеш перший, хто буде мати кнотик. Потім всім зв'яжемо, вивеземо. Галстуки не лишиться. На, так. Цвірінь, цвірінь. Перемогли. Що ж, на честь новоспечених горобчиків. Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп-гіп! Ура, ура, ура! Скаути, чуй-чуй! Чувай! Чуй-чуй! Чувай! Хлопчики, цвірінь, цвірінь! Переможемо її! Переможемо її! Переможемо її! Все! Опа! Дайте, вас ще чекаю в майбутньому. Все, там було все. Що, я?